Пішуть. Так. Ну що вам сказати? Ми з вами розглянули метод декомпозиції. Ми з вами розглянули вже лінійний алгоритм. Ми з вами розглянули динамічне програмування. От лінійне програмування ми з вами не розглянули, але я сподіваюся на Данілова. Мені треба так історично реготати, як ви це робите. От. Але наступає момент, коли ви розумієте, що задача, яка перед вами стоїть, вона тупо НП-повна. І жодного ефективного алгоритму її розв'язування не існує. Що робити? Розв'язувати треба. Ну, ми ж прикладні математики. Ми навіть те, що не можна розв'язувати, ми повинні якось розв'язати. І тоді нам... Чи подивилися спішати на допомогу? Поспішають на допомогу два наших бурундучки, які звуться загальною назвою методи комбінаторної оптимізації. Сьогодні я за одну лекцію спробую розповісти цілий семестровий курс, який десь на стику між Даніловим та Михайлом Миколаївичем. От, значить, перше, що згадаємо, що таке задача комбінаторної оптимізації. У вас є множина певних об'єктів. Так. В нашому випадку це будуть комбінаторні об'єкти, тобто об'єкти побудовані в певній системі обмежень. І є певна цільова функція. І вам треба, ну, скажімо, досягти максимуму цієї цільової функції. Тобто знайти той об'єкт, який найтовщий. Або найвисокий. Або ще там щось. От. І, ну, є універсальний метод розв'язування таких задач. Берете, перебираєте усі об'єкти, для кожного обчислюєте цільову функцію і обираєте той, в якому вона повертає найбільше значення. Але ми ж пам'ятаємо, що перебирати усі об'єкти – це якось забагато. От. Тому в нас є два методи, ну, власне, Chip & Dale, так? Так званий пошук з поверненням. Бектрекінг так званий. І метод ділок і границь. Але щоб їх описати, треба задати певний формалізований фреймворк, як ми будемо представляти наші задачі комбінаторної оптимізації. І в першу чергу, ми будемо вважати, що розв'язком задачі є певний кортеж. І ви можете обрати частину цього розв'язку, ну, типу незалежно, так? Насправді не те, щоб незалежно, вибір, скажімо, x1 може дуже суттєво впливати на те, що у вас буде x2, але x1 ви обираєте, вже після того переходите до вибору x2, так? От. І, відповідно, ви можете побудувати так зване дерево станів, яке буде описувати взагалі увесь можливий перебір, який ви можете зробити. Значить, як виглядає дерево станів? Ми на кожному рівні фіксуємо певний префікс цього розв'язку. Тобто на першому рівні у вас буде частина x1. Так. Потім від неї варіанти з добудовою з частиною x2. Потім від них варіанти з добудовою x3. Ну і так далі.
Так. От. Ну, вам треба від початкової вершини, тут насправді тут є ще нульовий рівень, в якому вам нема нічого, ви обираєте x1. Так? Так от, вам треба з цієї початкової вершини, так, з безвидного нічого, дійти до якогось листа. І бажано, щоб той лист задовольняв вашим вимогам. От. Так от, бектрекінг – це фактично пошук в глибину в цьому дереві, починаючи від кореневого, від кореневої вершини. А метод гілки границь – це швидше пошук в ширину. Ну, це певні узагальнення наших класичних алгоритмів на графах. Ну, ж пам'ятаєте, це алгоритми обігу вершин графу. От у вас є граф. Треба по ньому побігати. От. Значить, що треба сказати? Власне, в загальну теорію я сказав. Ну, давайте, власне. Якщо це дерево маленьке, то можна це методом грубої сили все зробити. Взяти, побудувати дерево повністю і проаналізувати. Так? Але в тих задачах, де ми використовуємо комбінаторну оптимізацію, дерева завеликі. Ви не можете просто його взяти і побудувати. У вас не вистачає ані часу, ані ресурсів. Тому фактично обидва методи, вони не просто бігають цим деревом, вони його будують. Так? То ви не просто біжите, ви добудовуєте там гілки. От. Відповідно, пошук з поверненням, як узагальнення пошуку в глибину, робить що? Він намагається побудувати одну єдину гілку, яка біжить кудись у листя. От. А якщо на якомусь кроці виявляється, що там... Господи, як тупік на українському? Тупік? Тупік. Я зараз тупик, а тут щось... Чи в чому виявляється, що ви дійшли до цього стану, а далі ви не можете обрати четверту частину, бо все, у вас якесь протиріччя локальне виникло. То ви повертаєтесь десь на попередній рівень і спробуйте бігти в інший бік. Якщо там не вийшло, повертаєтесь, спробуйте бігти ще в інший бік. Тупік – глухий кут. Глухий кут, ага, добре. Давайте краще в тупик. Споплюження рідної мови? Так, прикольні. Колись моя рідна команда, ще деколишна, зробила собі спортивну форму. У нас були футболки, а тут була південноамериканська птичка Тупік. І всі нас питали, чому. А ми казали, тому що ми так граємо. Ось. От. Ну от. Надо все бути. В чому перевага цього підходу? По-перше, ви намагаєтесь будувати саме те, що вам потрібно. Так. По-друге, такий підхід дозволяє розв'язувати не лише задачі комбінаторної оптимізації. Тобто, коли вам треба знайти максимум або мінімум якоїсь цільової функції. Частіше пошук з поверненням застосовується до задач, де треба перевірити наявність об'єкту заданими обмеженнями. От. Тобто, якщо ви добігли до кінця, то ви показали, що такий об'єкт існує. А якщо не добігли, ну, або не знайшли, або його дійсно не існує. От. От. Ну, значить, давайте тут якось. Значить, будуємо дерево останнє. У глибину. По-друге, застосовується не лише для задач оптимізації. Сказав. Ну,
Далі треба приклади малювати. І як працює бектрекінг? Значить, приклад. Задача про конферзів. Українською ж ферзь, так? Я ж нічого не плутав. Ні, зараз можу все ще завгодно. Можу випадково на японську перейти тут. Не треба мене зупиняти і казати, що це поверніться. От, значить, задача. Треба на шахову дошку розміру n на n поставити n ферзів так, щоб вони не били один одного. Так? Це просто класична задача комбінаторної оптимізації. Вона у всіх підручниках йде під номером 1, тому і я зараз вам її розповідаю. От. Якщо спробувати розв'язати цю задачу методом грубої сили, ну, давайте з боку, для прикладу, візьму шахівницю 4 на 4. Так? Ну, очевидно, що у вас один поставлений ферзь, так, він вибиває рядочок стовпчик, але він ще й діагоналі вибиває, ці діагоналі, вони нерівномірні. От, в залежності від того, де він стоїть, там буде різна кількість кільків. От. Ну, можна тим не менше стверджувати, що у вас в кожному стовпчику є по одному ферзю лише, і в кожному рядочку є лише по одному ферзю. Тому методом грубої сили у вас буде n факторіал перебор. Причому це буде дійсно перебір, тому що поставили ферзів, а тепер треба подивитися, чи вони б'ють один одного, чи не б'ють. І виявляється, що в багатьох випадках б'ють. Так? От. Як буде цю задачу розв'язувати пошук з повернення? Значить, у вас фактично, ну, от я буду для 4, дошки 4 на 4 розповідати, так? Ваш розв'язок буде вектор з 4 чисел. Перший буде казати, де в першому стовпчику стоїть перший ферзь, другий, де в другому стовпчику стоїть другий ферзь, третій і четвертий відповідно, так? І бектрекінг буде робити що? Ставити спочатку першого ферзя, та потім другого ферзя, потім третього ферзя. А якщо не може поставити, то повертається і переставляє попереднього кудись в інше місце. Yeah? Ну і тут зараз буду малювати. Отже, спроба перша. Ставимо першого ферзя в першу клітинку. Ну, от. Тоді в нас ось ці клітинки вилітають. Так? Відповідно, для другого ферзя є лише два місця, куди його можна поставити. Третя і четверта клітинки. Згодні? Добре. От тоді перша спроба, ставимо другого ферзя сюди. Дошка ще все менше і менше шагрінюва доска. Так, намалювали. Це все вибите. Це вибите. Тепер намалювали другого ферзя. Це вибите. Це вибите. Це вибите. І це вибите. І бачимо, що для третього ферзя місця не залишилось. Оце наш глухий кут. Нема. А це не четверта. А ви вже третє не можете поставити. Смісно. А. Ні, ми третє ставимо, четверте. А куди? Тут всі клітинки побиті першими двома ферзями. Так? Все. Тут не можна деліти. Тому ми повертаємось на попередній стан і переставляємо другого ферзя в інше місце. Так? Значить, знову перший ферзь залишається ось тут. Другого ферзя тепер треба ставити на четверту клітинку. Значить, відповідно, маємо ось так і ось так. О, тепер для третього ферзя є місце. Ставимо його. Ми маємо перший ферзь, другий ферзь,
третій фарс. Ну і виявляється, що тут все, буквально все, воно забивається цими трьома фарзями. Тобто тепер для четвертого фарзя не можна його нікуди поставити. Так? Що робить Б3? Він повертається сюди, намагається переставити другого фарзя, а вже нікуди. Він вже на четвертій позиції. Тоді ми повертаємось сюди і намагаємось переставити першого фарзя. І в нас буде інша гілка. Ну, тепер тут був на першій позиції, тепер давайте на другу позицію його поставимо, так? Тоді в нас вибиваються ось ці клітинки, ось ці клітинки, ось ця діагональна і ось ці діагональні. Так, ну і що бачимо? Що для другого ферзя залишається лише одна клітинка. Ну, давайте туди і поставимо. Значить, перший ферзь тут, другий ферзь тут. Це все вибито, це все вибито, це все вибито, це все вибито. Там-там, і тут ще ось це вибито. О, бачимо, є одна клітинка для третього ферзя. Ось сюди його і поставимо. Значить, перший ферзь, другий ферзь. Третій ферзь. Вибито, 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 вибито. Тут вибито. Тут вибито, тут. Так, тут щось я протупив. А, щось це вибито, тому що. Так, а, і це вибито. Ось. Ну, ось ця клітинка не б'ється жодним ферзем. От сюди можна четвертого поставити. Ну, я вже з вашого дозволу просто їх намалюю. Ось. Все, ми поставили чотирьох ферзів, як нас прохали. Вони не б'ють один одного. Так. Скільки спроб ми зробили? Ну, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фактично. Так? А якби ми перебрали все, ну, було б 24. Три рази. Так. Чотири, чотири. Ну так. Якщо береш НН, то там будуть різні співвідношення. Не обов'язково там, можна навіть передбачити, скільки разів ви зекономите. Більш того, може так стати, що ми зекономите зовсім. Може так стати, що пошук з поверненням тупо буде перебирати все підряд. Ну, тобто задача може вам надати такі вхідні дані, що там нічого не оптимізується. Чому? Тому що там не буде... Ще так, глухі кути будуть, але вони будуть от перед останнім кроком. От. Але ідею? Ні. Є у нас варіанти, коли ми оптимізуємо алгоритм, в даному случаї дав конечні конфігурації, так? Ага. І по факту, що ми можемо взяти і переворачувати. Можемо. Наш шовшат не повідомо. Диві, ти знайшов розташування, так? Так. Ніхто не вимагає, щоб ти тут завершив роботу алгоритму. Так. Ти можеш це зберегти, а потім повертатись і продовжувати шукати інші розв'язки. Так? В плані того, що ми можемо так оптимізувати так, щоб ми не хотіли бути. Та можна, але ти не можеш це описати загальним чином, тому що це залежить від структури задачі. Тобто тут ти можеш сказати, що дошку можна ось так перегортати, буде інша дошка, але з такими самими властивостями. Тому першого ферзя треба обирати лише з перших двох клітинок. Так? От. Ну і відповідно ось ти тоді розглянув усі можливі випадки, які є взагалі. Так? От. В інших задачах може не бути таких симетрій, або бути якісь інші симетрії. Тобто це задача аналізу. Ну, знов таки, згадайте, задача пошуку Гамільтонового циклу. Так? У вас є повний граф N вершин. Ні, повний граф це не Гамільтонового циклу, задача Комів-Вежера. Пошук Гамільтонового циклу найменшої довжини. Якщо у вас є повний граф, в ньому існує N факторіал різних циклів. Але ми знаємо, що якщо ви сунете вершини циклічно, то цикл буде той самий. Так?
Тому фіксуючи першу вершину, ви зменшуєте перебір до N-1 факторіалу, так? Потім ви знаєте, що можна бігти сюди, бігти туди. І це буде той самий цикл. Тобто ще вдвічі зменшили, так? Тобто ці міркування, вони можуть вам допомогти зменшити перебір у якусь там кількість разів. Коли ти це зробиш там, на етапі попереднього аналізу, далі можеш там, той же бектрекінг застосовувати, вже враховуючи такі обмеження. Ну, відповідно, ти ще зекономиш собі щось там трохи. От. На. Давайте тоді ще одну задачу. Так, подивіться, це ж не задача комбінаторної оптимізації. Ми тут нічого не мінімізували, не максимізували. Так, ми просто шукали ось таке розташування. От друга, значить, дивіться, у вас є множина S. У вас є число D. Значить, це пара. Так, да, це другий приклад. Задача про суму підмножини, якщо не помиляюсь, вона називається. Що? Флешбеки? Ну, вона здається, чи то не НП-повна. Ну, я не пам'ятаю насправді, але непроста задача. НП-повна? Добре. Задача про суму. Так, задача про суму підмножини. Тобто вам на вході дається числова множина. Так? Ну, С1, С2, С1 – це якісь числа. От. І ще одне число D. І треба встановити наявність такої підмножини S і 1, S і K, що сума S і 1 плюс S і 2 плюс S і K, ну, точнісінько дорівнює D. Ну, давайте спробуємо розв'язати цю задачу бектрекінгом, так? Значить, фактично, ми ж знаємо, як можна представляти підмножини. Як бітовий вектор, так? От. А бітовий вектор, ну, це вже вектор з компонентів, так? Компоненти будуть нулями та одиницями. Тобто, можна, тут дерево станів, це буде просто бінарне дерево, яке повністю описує весь булан нашої множини, так? І, відповідно, можна його будувати від, ну, так, що? Перед обчисленням, так? Значить, по-перше, ви сортуєте вашу множину. Ну, нехай буде у порядку зростання, так? По-друге, ви обчислюєте ще набір чисел RI. Значить, це в нас буде для J від I плюс 1 до N. S, J. Такі хвости. Яка складність обчислення набору чисел RI? Хто не розуміє, чому тета від N, вдома поміркуйте. Ну, в тупу буде N квадрат, звісно, так, бо у вас кількість додавань щоразу зростає, так? Але можна організувати, щоб було тета від N. От. Тепер, як ми будемо будувати дерево станів, так? Значить, у нас буде N рівнів, кожен рівень відповідає відповідному елементу S маленьким, так? І ми на кожному рівні або включаємо S маленьке, або не включаємо його в нашу підмножину, так? От. Якщо у вас десь тут на рівні I плюс, а, I мінус 1, вибачте, от якась, ну, стан, так, і тут буде, якісь літери треба вводити, ну, нехай буде С-штрих, не хочу С-штрих, у нас може на С є, нехай буде М, так, от ДМ це, власне, сума усіх обраних чисел. От на цьому рівні, так? То у вас є два варіанти, так? Зробити M плюс SI, так?
або зробити просто L, так, не включати SE, а перейти до більш великих чисел. От. І кожен з цих напрямків може виявитись тупіковим, так? Бо у вас може щось порушити. На що може порушитись? Якщо M плюс SE виявляється більшим за D, то все. Далі всі наступні числа, вони ще більші. От. Тоді тут маємо умову тупіковості, так? Тобто ви додаєте число SI і вже ви перевалили через D і вже ніколи до D не досягнете. Далі буде ще більше. От. Тепер ви не включили SI. Тобто тоді, якщо M плюс RI, тобто сума усіх наступних чисел, які там взагалі є, виявляється меншим за D, ну все, ви ніколи не досягнете вашого числа D. У вас, ну, ви навіть якщо візьмете всі числа, які залишились, у вас сотня буде менше за D. От. Відповідно, ну це також умова тупіковості. Тому фактично, що робить бектрекінг? Він спочатку дивиться, чи можна йти сюди. Значить, іде сюди доти, доки не буде порушена ця умова. Коли ця умова буде порушена, він повертається і намагається йти сюди. Знову таки, доки не буде порушена ця умова. От. І так буде бігати туди-сюди. Тобто на початку, ну, в нас же, ми починаємо з маленьких чисел, так? Він бере S1, плюс S2, плюс S3, плюс S4, бас перевалив через D. Вийняв S4, спробував, значить, S5, знову перевалив через D. Значить, викинув S2, додав S3, о, ще менше, ніж D. От. І десь отак от буде бултихатись навколо числа D. От доти, доки не знайде таку вершину, в якій сума буде точно дорівнювати D. Ну, тоді він радісно її повертає. От. Але, як би так би сказати, якщо ось тут з ферзями у вас все було регулярне, так? Тобто однакова, ну, плюс-мінус приблизно однакова кількість варіантів на кожному кроці, так? Насправді не однакова, але вони порівнюють. Тут, в залежності від того, яку множину вам подали на вхід, може бути все, що завгодно. То вам подають множину 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і число D, яке дорівнює там 100, так? І ви будете тупо бігти самою лівою гілкою і знаходите, що все, воно не розв'язується, так? От. Або дадуть вам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так до 100, а потім D равно 30. І сидіть і шукаєте, як 30 розбивається в суму різних множників. От. Ну і тоді алгоритм буде по нашому деревому ось так от бігати туди-сюди, повертатись, бігати, повертатись, бігати. От. І передбачити, яка буде складність такого алгоритму, взагалі кажучи, дуже складно, на рівні неможливо. Тобто аналітично описати майже неможливо. Є лише певні евристичні міркування, які дозволяють вам сказати, як буде працювати цей алгоритм. Значить, як ці евристичні міркування будуються? Це ідея, яку запропонував сам Дональд Кнут. Значить, дивіться, ви спочатку будуєте там першу частину вашого розв'язку, і нехай у вас є це один варіант. Обрати цю першу частину. В середній. Потім ви добудовуєте x1, x2, і нехай у вас буде тепер це два варіантів. В середньому обрати це c2. О, x2, вибачте, так? Ну, потім переходите до x3, буде c3 варіантів. Ну і так далі, так? Тоді приблизний розмір дерева, яке буде побудоване, в середньому.
Це буде 1 плюс це 1 плюс це 1 – це 2. Плюс це 1 – це 2 – це 3. Ну і наприкінці це 1, це 2, це 3 – це. Тобто це нульовий рівень, там де у вас нічого нема. Перший рівень, там де у вас це один варіантів. Другий рівень, де на кожен варіант вибору x1, у вас це два варіанти вибору x2. Третій рівень, ну і так далі до останнього рівня. От. І аналітично, знов-таки, це передбачити ну, майже завжди неможливо. Але можна просто взяти і позапускати ваш алгоритм на якихось випадкових даних. І подивитися, скільки він буде бігати. І усереднити ці відомості, і брати це от, як певне замір складності такого алгоритму. От. Якщо зробити достатньо багато запусків, то оцінка буде ну, якоюсь... Не можна казати точно, тому що точна оцінка – це строго визначений термін. Так, ну, але буде певним чином відображати складність вашого алгоритму. Добре, тоді, Наташа, мабуть, зробимо паузу.